Цікава постать в українській історії – генерал Хорунжий Сальський. Першу світову війну закінчив підполковником, був нагороджений Георгіївською зброєю, всіма орденами Святого Володимира, а також орденом Почесного легіону. З 1918 року учасник боїв за Київ проти червоних орд Муравйова. В 1919 році очолив легендарну Запорізьку дивізію, був одним із тих, хто багато зробив до порятунку полковника Бобочана від розстрілу. Під командування Сальського Запорізька група армій УНР здобула Кам'янець-Подільський. Надалі він командував дієвою армією УНР, а з листопада 1919 року став міністром військових справ УНР. Помер Сальський у 40-му році в Варшаві, похований поруч з легендарним генералом Безручко. Досить цікаво, що син генерала Юрій, будучи льотчиком, до 1945 року бився проти нацистів у Польщі, Франції та Великій Британії.